Не йдіть тут, йдіть. Хочеш? Пий. Собі хочеш.
ปีปีปีปีปีปีБуде. Пойдемо, ходи.
Кай, ходи зі мною. Ходи. Ні, ой. Точно. О, поприживалися і прищепи. Во. Марця буде. No. Relita. Quita. Все. Фу. Ні, ходимо. Ой. Аж на
Уже паде потихо. Ну. Та й що, йдемо? Може прийде за Паде, ну. Граблі води покладу. Я десь приходив, бо далеко не.